Шануйте традиції та пишайтеся своєю культурою разом з Розпакуй ТВ. Представляємо колекцію сучасних вишиванок. Унікальна українська вишивка у поєднанні з комфортом улюблених футболок за неймовірно приємною ціною. Усього від 299 гривень. Чоловічі та жіночі варіанти, актуальні трендові кольори і здвоєні розміри від 44 до 62. Вишиванки – це завжди модно і завжди презентабельно. Щодня у будь-якій ситуації ви будете виглядати приголомшливо, а відчувати себе неймовірно. Наші вишиванки відмінно підходять як для свята, так і на кожен день. А все завдяки справжній вишивці у національному стилі. Тільки погляньте, яка акуратна робота. Це завжди красиво та завжди доречно. У колекції чоловіча та жіноча вишиванки і багатий вибір модних кольорів. Скоріше обирайте і замовляйте вишиванки усього від 299 гривень. Такі сучасні вишиванки – дуже актуальний предмет гардеробу. Особливо зараз. Телефонуйте!